початку повномасштабної війни Росії проти України Святий Конгрес Українців і Святе Українство вибрало головну ціль, щоб захищати, допомагати, співпрацювати з захисниками України. Спочатку війни ми збирали фонди, купували бронежилети, каски, тепловізори, айфеки, комунікаційні системи. Тепер ми перейшли на дрони і сьогодні маємо можливість купувати броньову техніку для захисників. Ці якраз броньові машини готуються тут в Великобританії. Ми їх тут закупили, відремонтували і будемо висилати через кілька тижнів в Україну, де вони будуть прямо на передову захищати наші збройні сили. Святий Конгрес Українців буде все робити, щоб співпрацювати і підтримувати наших хоробрих захисників. І ми вам вдячні за і даємо низький вклін за вашу хоробру підтримку, захист України і українського народу. Слава Україні!